Ця кукурудза спеціально створена для стейку. Смажите її на грилі, варите її в супах. Робите із неї спеціальні південноамериканські голубці, які називаються умітас. Зрізаєте зерна, перемелюєте з рибою або з м'ясом, спеції, завертаєте в обгортки, перев'язуєте мотузкою і варите. Надзвичайно смакує, одягаєте сомбреро і вперед! Ча-ча-ча! Подивіться, будь ласка, на розмір цього качана. Не лякайтесь. В чому прикол? Є кулінарний прикол цієї кукурудзи, є генетичний прикол, а є маркетинговий. Це дуже серйозна кукурудза, але вона прикольна. Генетично, чому цей качан має таку специфічну форму? Качан і волоть – це гомологічні органи, тільки це чоловічий, а то жіночий. А в принципі те саме. І тут, і там розвиваються і ті інші квітки. Але там розвиваються потім жіночі, коли він формується, а тут розвиваються чоловічі. Так ось, у звичайної кукурудзи качан створюється із центральної гілки. А у цієї кукурудзи качан створюється із цієї волоті. Тобто фактично ось тут зрослися додаткові гілки і там є насіння. В цій кукурудзі ми нараховували до 32 рядів зерен. 34, вибачте. Це овочева. Овочева. Вона не має такої кількості цукрів, вона не солодка, але вона має тонкий перекарп і використовується для споживання в свіжому вигляді. Це тепер кулінарний аспект або прикол кулінарний цієї кукурудзи. Це кукурудза південний, традиційна кукурудза Південної Америки. Особливо її активно використовують Чилі в Перу, в тому числі вона є і в Мексиці. Традиційно її використовують для варення супів, для споживання з м'ясом. Роблять із неї спеціальний пиріг, який називається, пиріг-запеканку, який називається пастель де чокло. Ну, тобто чокло для них – це кукурудза. На їх мові чокло – це кукурудза. Ні, у них чокло. Чокло. Це іспанська, по-моєму. Да? Запіканки роблять і вживають майже кожного дня її. Там гори вивозять на базари, вона лежить горами. Те ж саме у нас. Ми споживаємо кукурудзу зараз, де ви замовляєте стейк, вам дають шматочок кукурудзи. Замороженої, потім розмороженої і смаженої. Вона надцукрова. Ну скажіть мені, будь ласка, багато людей смакує солоді? Це як м'ясо медом мазати, да? Мені, наприклад, не подобається. Ось ця кукурудза якраз і створена природою і людьми, і індійцями для того, щоб їсти її з м'ясом. Далі, дуже смачний суп, я сьогодні буду його варити, якщо мене відпустять з екскурсій. Я вам зварю цей суп, який називається касуела. Да, традиційний чилійський суп з кукурудзою. І маркетинговий прикол, ви самі бачите, чим більший качан. Насправді це ще не приділ. Не думаю, що вона підійде до переробки, крім заморожування, бо форма у неї, як це називається, призма? Конусна форма. Але, в принципі, прикольна штука. Пакуйте і насолоджуйтесь.